Потиснули одні одним руки і відразу ж до бою. Якщо енергетики виходили на матч із «Авангардом» після нічиєї з житомирцями, то одеситів дійсно пройняла спортивна злість. У попередніх двох матчах вони вже встигли віддати очки рівненському «Кардиналу» та житомирському «Інбеву». Їхній бойовий настрій приніс результати вже в дебюті зустрічі. Після невдалого пасу гравця господарів прямісінько на Андрія Теряєва, той, довго не думаючи, розмочив рахунок. Підопічні Валерія Легчанова намагалися виправити становище, однак до свистка на перерву їм цього не вдалося. Натомість, наче за сценарієм першого тайму, одесити за кілька хвилин свою перевагу подвоюють. Красень гол забиває Денис Соцький. Енергетики довго чекати на відповідь не змусили. Володимир Буньо тішить голом тепер вболівальників Львова. Рахунок 1-2 так і протримався до фінального свистка. Відтак перемогу здобувають одесити. Наступний матч львів'яни зіграють із «Кардиналом» Рівне. 31 серпня вони позмагаються за п'яте місце Кубка Львова. Початок зустрічі о 10-й у Палаці спорту «Галичина».